Марті, вітаю ще раз таким прекрасним показом. Ну і звичайно, вітаю з презентацією нових пісень. Це справді шоу, це справді мега, і нові пісні дуже класні. Дуже дякую тобі, Люба. Нам дуже було приємно, що цей показ пройшов саме на Леополіс під час Леополіс джаз-фесту, тому що, ну, ти розумієш, це є подяка джазовим музикантам, і саме сюди приїжджають багато, майже всі музиканти з нашої колекції, до речі, ось Остел, Оля Стельмахова. Дуже дякую вам, дуже гарні, дуже розкішні сукні, що вас надихало, і скільки часу творили? Творили з лютого, да, місяця. Декілька, 3-4 місяці надихала Лаура джаз, познайомилася з усіма артистами, поки робила ці сукні. Познайомилася з Ларсом, Есперанзою, з усіма дівчатами, хто тут на принтован, та один у нас хлопчик є, дуже красивий він стоїть. Я хочу подякувати за такі гарні розкішні сукні і надихнути ще вас. Дуже хотілося б наступного року бачити багато джазових облич, але українських. У нас насправді джазових зірок дуже багато, і тому нас запитувала американська блогер, і ми сказали, стільки музикантів, що ми можемо продовжувати все життя робити цю колекцію. Да. Просто у нас багато натхнення, тому що, ну, ти сама любиш джаз, і ти розумієш, що, я не знаю, ми 6 обрали, але серце крається, тому що хотілося просто, насправді, усіх. Кого не слухаєш, дуже в мене багато фаворитів, і хотілося всіх, але поки ще 6. Ну, і, власне, хочу кілька слів про самі композиції, тому що все ж таки головний тут є джаз, ну, і, звичайно, візуальне втілення джазу теж приємне. Про композиції. Добре, ми співали, почали ми з джазу, це було All Blues, а потім вже звучали мої три авторські пісні, які ще, до речі, People, перша композиція, вона була презентована у Львові 2 роки тому з Майклом Борцлопом. United Project це був потім ще українські музиканти, Дені Саду, Олександр Павлов, не пам'ятаю зараз усіх, але зовсім в інакшій версії. Це нова версія, а останні дві пісні, це вони, як то кажуть, перші свідки. Отже, це з нової програми. Ми вирішили, що не можемо просто зробити показ без музики. Це була прем'єра, так? Так, це була прем'єра Shine, так? Так, тому ми поєднали музику та моду. Нам справді цією колекцією хотілося джаз, знаєш, так поєднати з модою, і нам здається, що нам вдалося. Власне, хочу відзначити твій неординарний образ, тому що за рік дуже змінилася, і кожного разу приїжджаєш нова, інша. Дякую, я вдячна людям, які зі мною працюють, дизайнерам українським. Я справді 2 роки вже плідно співпрацюю з українськими дизайнерами, полюбляю їх речі. Вони мене, от майже, мабуть, вони надихнули зробити, прийти до Олі, сказати, давай зробимо таку колекцію, тому що, напевно, я вже не можу сказати, що раніше я дуже полюбляла моду, вибач, але зараз... Я теж її не люблю, я люблю конструювати, шити. Але я все більше і більше її люблю і ціную. Jazz Faces відбувся, побачили ми прекрасних, розкішних моделей, цікаву колекцію, власне, послухали нові пісні Лаури Марті. Тут поруч в мене відома стилістка Наталія Шишак, і, власне, хочу її запитати, як їй такий стиль, такі образи незвичні, як на цей сезон, як на фестиваль. Я дуже в захваті від показу, від колекції, від самого концерту і вечірки, мені дуже сподобалось. Дуже крута ідея зробити одяг з відомими джазовими лицями. Я думаю, що це обов'язково перехоплять в тренди не одні дизайнери. Дуже круто, дуже гарна атмосфера, шикарно розслаблені люди. Все супер. At this designer party we was really surprised because we saw your faces on a dress. Do you like that? Are you shocked a little bit? I'm shocked. It was weird to say, but the idea of making jazz musicians and singers on dresses, I think, is very interesting, because she had made it. It looks like it's put outside,
but it's also inside the dress. So it's both ways. I think it was very interesting. I never seen something like that before. Кареріна Кароль, власне, дуже хочу поговорити про враження, тому що проходять у нас дуже багато Fashion Week, а тут така незвична форма, тут спів, тут jazz faces. Чи це в тренді, чи це свіжо? Ну, звичайно, що свіжо. Настільки свіжо, що всі були здивовані, що фешн зараз перетнувся з джазом, і це дуже цікава колаборація. Коли дизайнер співпрацює з музикантом, це виходить дуже свіжа, яскрава така насичена колекція. Ну і, власне, я дуже добре пам'ятаю Лаурині вбрання від вас на сцені на площі Ринок. І дуже цікаво, як тоді підходили креативно, тому що я розумію, що це вже не один рік, це вже така тенденція. Ну, ми з Лаурою насправді рухаємося в такому одному вихорі. Тобто, коли вона до мене приходить в майстерню, ми вибираємо їй якийсь лук для виступу, то, в принципі, можна одягнути все, що я роблю. Тобто, якось, напевно, чи енергетично ми пасуємо один одному, чи на одній хвилі, чи якось так, що, в принципі, все, що вона вдягає, воно яскраво підкреслює її таку харизматичну зовнішність. Щиро вам дякую, ну і чекаємо нових колаборацій разом з Лаурою. Дякую.